Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо UA Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. На Дніпропетровщині 99% об'єктів водопостачання працюють з порушеннями. Такі дані після позапланової перевірки водоканалів оприлюднили у Держпродспоживслужбі області. З якими саме порушеннями працюють водоканали, які небезпечні речовини містяться у воді з краном? Про це ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії. Це Артем Павлюченко, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри екології та технології захисту навколишнього середовища Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Вітаємо вас. Доброго дня. Ми в прямому ефірі. Наш телефон 096-447-1303. Тож долучайтеся до нашої розмови, телефонуйте, ставте свої запитання або надсилайте нам свої запитання у мережу Viber. Повторюю номер телефону 096-447-1303. І нагадаю ще раз, що на Дніпропетровщині 99% об'єктів водопостачання працюють з порушеннями. Які саме порушення виявили під час перевірки, розповідає В'ячеслав Зайцев, лікар із комунальної гігієни Держпродспоживслужби області. Порушення основне – це санітарно-технічний стан водопровідних споруд та мереж, які вимагають покращення, капремонту або заміни. Це застаріла технологія водопідготовки, внаслідок якої у питній воді спостерігається підвищені рівні деяких показників. Отже, ми послухали про основні порушення. Пане Артеме, чи можуть водогони погіршувати якість води, яка потрапляє до нас в оселю? Доброго дня ще раз. Ну, хотілося б відмітити, що вода є надважливим ресурсом, необхідним для нашої життєдіяльності, і існування людини без споживання води неможливе. І тому надзвичайно важливим все-таки є споживання якісної води, чистої води і безпечної для життя та здоров'я людини, і в тому числі дітей та осіб похилого віку. А що стосується якості води, це дуже складне питання. Чому? Тому що система водопідготовки, яка існує в нашому місті і на території нашої країни, вона дійсно є застарілою. Чому? Тому що проєктувалася, будувалася ще 50, а то й 100 років тому, і деякі водопідготовчі споруди не знали капремонту дуже багато років. Те, що стосується водопровідної мережі, з розростанням міста вона постійно збільшується, і система доставляння води в будинки, вона передбачає водогінну мережу. Вона складається з декількох частин. Та, яка прокладається під землею, фактично, це мережі водоканалу, і ті, які знаходяться в будинках, будинковій мережі. Відповідно, деякі з цих мереж не замінювалися десятиріччями. Ну, слід відмітити, що кожен тип матеріалів, які використовуються в цих трубах, він має свій термін придатності. Якісь 10 років, 20 років, 30 років, залежно від того, коли вони будувалися, в яких умовах знаходяться, в обводнених і таке інше. Тобто, фактично, ситуація дуже складна. В нашому місці експлуатується майже 2000 кілометрів водогінних мереж. Це тільки ті, які знаходяться в підземні. І в кожен будинок має свою розгалужену систему подачі води, які так само можуть бути в досить застарілому стані, і в принципі вони можуть і становити причину повторного забруднення води. Тобто ситуація яка, що вода може бути підготовлена належної якості, і поки вона транспортується в різні райони міста, вона проходить десятки кілометрів і контактує з різними ділянками мережі. Тобто навіть якщо вона буде проходити через якихось 100-200 метрів застарілих труб, то звідти вона буде вимивати ці забруднячі, які в ній містяться. Тобто стан все-таки водогінної мережі має надзвичайно важливе значення в забезпеченні населення якісною водою.
Люди постійно скаржаться на якість води у різних куточках Дніпропетровщини. Ми досліджували відгуки людей у соцмережах. Дуже багато людей із Межівського району скаржаться на якість води, також міста Марганець. Всі, ну, переважна більшість купляють воду покупну, тому що до води з крана відносяться дуже негативно, і ми провели власне опитування і поцікавилися думкою містян, як вони оцінюють якість води і чи п'ють її прямо з крану. Ужасно оцінюємо, ніяк. Ми не п'ємо її. Готуємо, звісно, але ми беремо воду покупати. Вбираємо її, в ній осадок білий залишається, і ми не використовуємо воду. Покупаю фільтр, і там фільтрую, вже готовлю, то п'ємо. Кипячу, насиваю, то так можна потребляти. Пить лучше з крана не стоїть. Качество воды плохое очень, она не чистится, поэтому дополнительные средства очистки нужны. Полы помыть, ну и помыться это нужно. Что? Ну, мы покупаем воду, а из-под крана, ну, руки помыть там и так далее, для этих целей, я думаю, вода нормальная, а пить ее как-то не очень. Очень плохое качество воды, очень. Иногда отстаиваю, но не часто. Вот. Иногда покупаю очищенную воду. Но больше, конечно, пользуюсь из-под крана и для технических целей, и для всех бытовых, потому что не накупишься и не наносишься. І це лише частина опитування, яке ми зробили на вулицях міста. Ми не знайшли жодну людину, яка б ризикнула попити воду з-під крана. Так, ніхто не захотів пити з-під крана. От скажіть, будь ласка, що це, от, наприклад, одна із опитуваних сказала, що якийсь білий осад і ржа. От чому у кранах тече ржава вода з білим осадом? Чому вона смердить? Ну, вода, якісна вода, вона контролюється за багатьма показниками. На даний момент контролюється близько 50 показників. З них це і хімічні, токсикологічні, мікробіологічні, органолептичні. Це якраз запах, присмак, колір, каламутність. Тобто це ті показники, за якими контролюється якість води. Хотілося б звернути увагу, що це якраз на виході з після процесу водопідготовки, і коли вода потрапляє в різні за станом труби, тобто в кожному районі є, напевно, ділянки, які дуже давно не ремонтувалися, і відповідно вимиває з цих труб, тобто це може бути вторинне забруднення. А крім того, білий осад – це якраз солі жорсткості, кальцій і магній. Тобто це той накип, який ми спостерігаємо в результаті кип'ятіння води. Він для здоров'я небезпечний чи тривале вживання може становити загрозу для травної системи і мочеполової системи. Тобто фактично не рекомендується постійно вживати. Тобто якщо це одноразово, небезпеки такої не буде. Але встановлено, що споживання неякісної води в світі, воно є однією з перших причин хвороб і загибелі. Тобто якісна вода – це, в принципі, запорука стабільного існування і нормальне здоров'я кожного з нас. А те, що стосується тих заходів, які громадяни вживають, тобто кип'ятіння, воно прибирає тільки органічне забруднення, тобто це знезараження фактично. Якщо там є якісь хімічні домішки, то кип'ятінням вони не прибираються. Слід відмітити, що застосування тих чи інших засобів фільтрування так само треба вибирати з урахуванням якості води. Тобто попередньо все-таки треба поцікавитися або провести дослідження цієї води і підібрати відповідну систему очистки. Чому? Тому що неправильно підібрана технологічна схема може не дозволити досягти того результату. І дуже часто, якщо там написано, наприклад, можна профільтрувати там 10 тисяч літрів води, але ми спостерігаємо, що ці фільтри зупиняються раніше, тобто за рахунок обростань органічних цих фільтрів. Я сам користуюся цими фільтрами і так само спостерігаю цю незадовільну якість, тобто вона відрізняється в різних районах, вона так само відрізняється за смаком. Тобто ситуація така, що технології водопідготовки, які застосуються, вони надзвичайно застарілі. Тобто фактично використовуються
освітлення і знезараження. Тобто, фактично, це все, що здійснюється. А враховуючи те, що вода береться практично з відкритих джерел, всі ми знаємо стан водойм і цвітіння водойм, тобто все це може потрапляти в воду і стати причиною її забруднення. Тобто фактично треба враховувати не тільки природний фон, так сказати, забруднення води, а й антропогени, тобто те, що можуть додавати промислові підприємства, інші об'єкти. Ви сказали, що воду беруть з водойм, так? Так. А якщо, наприклад, от як зараз, період цвітіння, або паводки, або як цю воду, чи враховують ці сезони, наприклад, весна, там осінь, і, можливо, використовують якісь додаткові методи очищення, чи все ж таки... Так, враховується сезонність, це все визначено технологічними регламентами. В літній період додають більше хлору, тобто для того, щоб знезаражувати і знизити небезпеку. Але все-таки хочу звернути увагу, що в воді можуть міститися органічні компоненти, елементи, і при додаванні хлору вони можуть утворювати більш небезпечні хлорорганічні з'єднання, які можуть викликати досить серйозні ушкодження стану здоров'я. Тригаламітани. Тобто це теж є досить така серйозна проблема і дуже складно її вирішувати. Є різні підходи до знезараження води, але хлор для наших умов, для наших водопробідних мереж є, як то кажуть, найбільш оптимальним. Чому? Тому що він має тривалу дію і знаходиться в воді, поки вона транспортується по водогінній мережі. І, відповідно, наприклад, виходом може все-таки бути встановлення локальних очисних споруд для водопідготовки, для певних мікрорайонів, для будинків, а в тому числі з використанням, наприклад, ультрафіолетового знезараження води, але безпосередньо перед роздачею в будинки і в квартири мешканців. Тобто там нема тривалої дії. Тобто в кожного є своя ефективність. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаємо, ми сьогодні обговорюємо те, що на Дніпропетровщині 99% об'єктів водопостачання працюють з порушеннями. Такі дані оприлюднили у Держпродспоживслужбі області. Які небезпечні речовини містяться у воді з крану? Про це ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії. Це Артем Павлюченко, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри екології та технології захисту навколишнього середовища Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Ми в прямому ефірі. Наш телефон 096-447-1303. Як нам повідомили, на Дніпровському водоканалі зараз працюють там над вдосконаленням системи, бо з 2020 року санітарні вимоги до питної води планують змінити, говорить головний технолог КП «Дніпроводоканал» Ірина Флягіна. Особо критических замечаний к водоканалу по качеству питьевой воды предъявлено не было. На сегодня у нас есть, согласно Дерсанпина, разрешение работать по цветности и мутности до 35 градусов цветность и 1,5 мутность. Будет цветность 20, мутность 0,58. Отже, вимоги посилюються, як сказала Ірина Флягіна, і для того, щоб через 2 роки працювати за новими нормами, наприклад, на Ломівській станції замінили фільтри і на це витратили 36 мільйонів гривень із міського бюджету. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи можуть проблему якості води вирішити встановлення фільтрів? Це дуже важливий крок. Без цього не можна все-таки досягти якісної водопідготовки, але все-таки звертаю увагу на те, що ці всі дії відбуваються саме на станції водопідготовки, і вони не стосуються жодним чином модернізації водопровідної мережі. Тобто, яку б чисту воду ми не наливали, не подавали, вона все одно буде транспортуватися застарілою мережею. І, відповідно, її якість буде на у споживача так само може бути такої ж поганої якості, як і достатньо до цього. Тобто, треба це питання вирішувати комплексно. Тобто, не можна
вирішувати тільки на початку ланцюга цю проблему і не звертати увагу на кінцевого споживача. Тобто все-таки треба розуміти, що якісна водопідготовка, вона повинна завершитися так само якісною водоподачею чистої питної води до кожного споживача в кожній точці нашого міста, області і в цілому в Україні. Тобто це така система, це комплексна система модернізації повинна бути. І в нас є запитання на Viber. У мене фільтр дорогий, розрахований на півроку, але я його міняю кожного місяця, тому що він дуже швидко забруднюється. От це може означати, що якість води у будинку дуже низька? У мене така сама проблема. Він у мене так само розрахований на 6 і більше місяців, але є потреба заміни первинних трьох рівнів. А як взагалі зрозуміти, що фільтр потрібно міняти? Це видно візуально, так? Він чорний чи забунюється, як пише наша радіослухачка? Якщо він відкритий, то можна побачити. Але якщо це колби, вони затемнені, тобто або білі, або непрозорі, це тільки після того, як ви їх відкриваєте. А якщо не міняти фільтр? От він забруднився, але ж виробник каже, він розрахований на півроку. І якщо не міняти фільтр, це погіршить стан води? Тут є дуже серйозна небезпека, яка полягає в тому, що фільтр – це ємність, яка поглинає певні забруднюючі речовини, тримає їх в собі. І може настати той момент, коли ця ємність завершується, і може відбуватися процес навпаки, тобто буде вимивати все те, що він затримував впродовж там, 3 місяців. І людина, яка очікує отримати чисту, якісну питну воду, ну, сподівається, що в неї якісний фільтр, а починає, як то кажуть, зворотній відлік, тобто все, що він вичищав з води, за цей, ну, не абсолютно все, але він починає ставати джерелом додаткового забруднення, більш концентрованого забруднення води. Тобто тут треба дуже ретельно все-таки підходити і не економити. Якщо ви вже встановили цю систему, то все-таки є прилади, які дозволяють контролювати якість води. Вони не дуже вартісні. Якщо ви встановили все-таки, намагайтеся не економити вже. Якщо вода там, ну, падає тиск, то треба змінювати, певні ступені цієї системи, ну, залежно від того, яка в кого застосовується. Ну, наприклад, оці кувшини, через них просто перестає протікати вода, і це вже знак того, що, ну, вже все, його вже використовувати не можна. І в нас ще одне запитання. Зараз поля фермери щедро поливають пестицидами, різними добрами. Чи є ймовірність, що це все попаде до нас з водою? Ну, питання комплексне. Тут не можна сказати однозначно так і ні. Чому? Тому що все пов'язано з усім. І якщо ці добрива потрапляють на поля, і вони не використовуються там рослинами, то вони можуть опадами вимиватися і потрапляти, наприклад, або в підземні води, або в поверхневі води. До речі, вони можуть стати причиною забруднення підземних водних горизонтів. І ви казали, що в різних районах нашої області вода різної якості. Тобто так, це залежить від того, які джерела питного водопостачання використовуються. Якщо це підземні води, вони так само можуть забруднюватися. І тут треба контролювати, це якраз сезонність. Тобто, якщо вони застосовуються. Коли вони потрапляють в поверхневі водойми, вірогідність того, що вони попадуть в зону відбору наших станцій водопідготовчих, ну, це дуже мало ймовірно. Чому? Тому що вона буде розмішуватися в значній масі води, тобто в річці. І відповідно, чіткої такої залежності, ну, якщо це невеликі річки, то там можна спостерігати. В невеликих селах там, наприклад, то це може бути чітко встановлено. Тобто це треба додатково просто контролювати і визначати саме ці показники для контролю якості води. І скажіть, будь ласка, от як зрозуміти, що вода в крані погана і її не можна використовувати? Ну, по-перше, візуально. Візуально це органолептичні показники, які можуть бути признаки. Ну, це колір. Тобто, якщо ви бачите, що вода неприроднього кольору, то її краще не вживати.
тобто не відстоювати. Ну, тобто вона чистіше від того не стане в домашніх умовах, їй дуже складно буде відстояти, там очистити і таке інше. Якщо вона має неприродний смак, колір, запах, це може бути запах якихось гнилісних, це може бути причиною там потрапляння підземних вод в колодязі, там негерметичності трупи, таке інше. Тобто таку воду теж краще не вживати і звертатися вже відповідні до водоканалів, щоб вони виявляли, це може бути технічна якась проблема. І, наприклад, якщо там мережа йде, то це ставити питання про заміну водогону в будинку або на прилеглих територіях. Тобто це те, що можна спостерігати. Найбільшу небезпеку все-таки становлять ті речовини, які не мають ні кольору, ні запаху. Це різні хімічні елементи, тобто які дуже складно контролювати візуально, і елементарними засобами контролю. Тобто це більш складніше. Для цього треба вже здавати воду на дослідження. Це достатньо важливо. Де у нас у місті можна дослідити воду? Є в нас лабораторії? Це лабораторії того ж водоканалу, тобто це лабораторії, які приватні можуть бути, але атестовані. На даний момент хочеться звернути увагу, що Центр екологічного моніторингу нашої області додатково розвиває такий напрямок з контролю якості води. І вже в них є певні прилади, тобто контролюється в поверхневих водоймах, тобто це теж такий позитивний крок, який слід відмітити. І він є, коли ти розумієш, яка ситуація, який рівень забруднення, то ти розумієш, які заходи треба вживати. Чому? Тому що колір, присмак, запах – це може бути тимчасово, залежно там від паводків, ще від якоїсь ситуації. Але якщо це постійне забруднення, то треба вживати там заходи з розчищення русла річки, там заглиблення, там пришвидшення руху води для того, щоб вона могла розбавлятися. Там. Тобто це вже дуже складні. Тобто ми настільки довго забруднювали ці поверхневі водойми, що сподіватися, що за 1-2-3 дні вони вдруг стануть чистими, це дуже так, як то кажуть, наївно. Тобто все-таки треба вкладати певні кошти, і якщо б хоча б поступово модернізувати мережу водопровідну, я думаю, що все-таки поступово можна було б рухатися вперед. Ви зазначили, що от мережі не замінювалися десятиріччями, тарифи нас на воду часто піднімаються, але проблема так і не вирішується. От як ви думаєте, чому? Все ж таки не вистачає коштів чи чого саме? Чи, можливо, не вистачає вчених, які б могли щось порекомендувати? Мені здається, що тут, напевно, декілька таких критеріїв, моментів, які б хотілося відзначити. Ми п'ємо цю воду, купуємо фільтри і мовчки плавтимо. Працівники ж водоканалів також ж п'ють таку ж саму воду, як і ми. Вони так само п'ють очищену. Всі люди так п'ємо воду. Чому цю проблему так складно вирішити? Тут ще більш складна проблема. Вона полягає в тому, що якщо в кожній квартирі, не в кожній, а в більшій частині квартир встановлювати фільтри, це дуже дорого. Кожен фільтр вартісний, якісні фільтри дуже дорогі. І після кожної заміни утворюється значна кількість цих відпрацьованих фільтрів, які теж ніхто не знає, як утилізувати. Вони викидаються в різний період, там якісь містять сорбенти, якісь містять пластик, який складно переробляється. Тобто, напевно, все-таки треба вирішувати це питання комплексно або встановлювати на весь дом цю систему до очищення, як то кажуть, інвестувати. І, можливо, це все-таки більш прийнятне рішення. Чому? Тому що все-таки заміна труб – це дуже складне рішення, і воно не буде реалізовано там за один рік. Тобто це масштабна така подія. А все-таки будувати, напевно, доочисні такі установки, вони зараз дуже активно розробляються. Є гарні приклади, вони невеликих розмірів. І, в принципі, якщо їх ставити там з якимись кредитами або пільгами, то можна, як то кажуть, отримувати. Тобто, якщо
якщо ми не економимо на якісній воді, ми не економимо потім на лікуванні. Тобто це зв'язок достатньо такий відомий. І відповідно треба все-таки розуміти, чого ми хочемо. Як зазначила от головний технолог КП «Дніпроводоканал» Ірина Флягіна, що вдосконалюють систему, бо з 2020 року санітарні вимоги до питної води планують підвищити. Чи вистачить оцих 2 роки для наших водоканалів області, щоб все ж таки покращити якість? На вашу думку, 2 роки достатньо? Ну, питання в тому, що саму водопідготовку вони покращать. Угу. Але контроль відбувається на виході з цих водопідготовчих ділянок. Але мені здається, що найкращим все-таки показником було б контроль не на виході від виробника, а на вході у споживача. Тобто, якщо був контроль безпосередньо у кожного, і він би сплачував за ту воду, яку він отримує. Якщо він отримує неякісну воду, то він платить як за технічну воду, наприклад. Угу. Це була б гарна мотивація, мені здається. Тобто, тут фактично тоді б звернули на це увагу. Чому? Тому що вона дійсно відповідає вимогам, і там дуже складно, в принципі, не довести її до тих якісних показників, і відповідно все-таки Україна рухається до європейських стандартів, і вони більш жорсткі до екологічних питань, і це дуже приємно. Чому? Тому що все-таки нам необхідно змінюватися, і дуже добре, що все-таки водоканал це розуміє, і влада, тобто все-таки це здоров'я нашого населення. Треба про це пам'ятати. Дякуємо вам за змістовну розмову. Нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Ми сьогодні говорили про те, з якими саме порушеннями працюють водоканали в області, які небезпечні речовини містяться у воді з-під крана. А гостем нашої студії був Артем Павлюченко, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри екології та технології захисту навколишнього середовища Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».